Знай наших. Вінничанка Ольга Мельник, учасниця проекту «Голос країни», дійшла до етапу прямі ефіри. Ось уже півроку триває боротьба талантів на одному із центральних телеканалів. Наша Оля – наймолодша учасниця, їй 18 років. Але це не завадило дівчині підкорити суворе журі, а саме Сергія Лазарєва, оскільки вона у його команді. Тепер роль наставників трохи відходить на другий план. Переможця проекту визначатимуть саме глядачі. Перший прямий ефір вже цієї неділі. Сьогодні вінницька співачка вже вирушила до столиці. На прощання дала ексклюзивне інтерв'ю нашому телеканалу. О, мамо рідна, ти мене не жди. Мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла. Саме з цією піснею вінничанка Ольга Мельник виборола собі місце у завершальному етапі проекту «Голос країни». 11 травня відбувся остаточний відбір виконавців для прямих ефірів вокального шоу. 18-річна співачка зізнається, це лише крок до перемоги. З того часу, як вперше спробувала себе у талант-шоу, не мала ні дня відпочинку. Найбільш важко, зізнається Ольга, доводиться працювати над мімікою. Я дуже просто емоціональний чоловік, і буває, це, звісно, добре, коли искренний человек. Но у меня бывает такое скошенное лицо, что думаю, боже мой, что, Мельник, это ты? То есть бывают такие ситуации, но вот, ну, для этого и нужно расти дальше. Если есть ошибки, я их вижу, сразу исправляю, то есть это нормально. До виступу на великій сцені Ольгу готуватимуть професійні педагоги з вокалу, продюсери, стилисти та мама. Наталя Мельник доньку підтримувала, починаючи з перших кастингів. Поряд була на всіх зйомках програм. У нее бывает по состоянию физическое здоровье, нас немножко подкачивало в какие-то моменты на этих этапах. Боже, вы что, это я бегала вокруг нее, Оля, водичка, Оля, может, таблеточку? Нет, она вот на работе, она забывает уже обо всех своих внутренних, ну там, и духовных, и физических негораздах, можно так сказать. Но она занимается только работой. Вот это, что говорится, артист, наверное, точно уже она. Після першого прямого ефіру з 16 учасників залишиться лише половина. Хто піде далі, визначатимуть тренери та глядачі. Увидите мене 18 мая в прямих ефірах. І це буде... І я хотіла б дуже, щоб ви, зрителі, голосували за мене. Вадим Кататух, Олександр Малий, телеканал «Віта».